мікрорайоні Богдана з'явився новий спортмайданчик. Встановили його на території Смілянського промислово-економічного коледжу. Там давно вже мріяли про сучасні спортивні споруди, тож нині тішаться тренажерами і турніками для підтягування, що височіють поряд із баскетбольними стійками біля навчального закладу. Придбали майданчик за рахунок державної субвенції соцекономрозвитку, яку вдалося залучити за сприяння народного депутата Сергія Рудика. Бачите, в цьому році, у вересні, наша мрія здійснилася. Питань було до цього майданчика надзвичайно багато. Ми не могли його взяти до себе на баланс. Думали, шукали варіанти, як співпрацювати нам з оточуючими ОСББ, але варіант знайшовся. І, скажімо, цей варіант знайшовся, завдячуючи нашому міському голові Ананку Сергію Васильовичу. Коли є ініціатива від людей, то є, знаєте, і якісь пропозиції, і якась видна робота. Ініціатива була, перш за все, від керівництва, ініціатива була від голів ОСББ. Я радий тому, що керівництво з головами ОСББ знайшли спільний компроміс по встановленню цього спортивного майданчика. Звичайно, знаєте, не буває все так просто, не вистачає коштів міського бюджету. Я хотів би подякувати нашим народним депутатам, які за кошти соціально-економічного розвитку направляють кошти в наше місто. Ми от тільки що буквально їхали і спілкувалися, що в цьому році наше місто при нашому незначному бюджеті, я сподіваюся, до кінця року ми залучимо державних інвестицій з держави близько 300 мільйонів гривень. Це дуже велика значна сума, тому що наш бюджет всього міста складає 340 мільйонів гривень. 300 мільйонів ми залучимо. Ми бачимо сьогодні і побудову інклюзивного майданчика в центрі міста, ми бачимо сьогодні будівництво дороги Н-01 через усе місто, яка йде, і інші дороги, які ремонтуються в місті, і соціально-економічний розвиток, субвенції, які направляються на дитячі майданчики, на вікна в дитячих садочках, на лікарню на нашу, на опорну, на водоканал. І, можливо, ще будуть інші сюрпризи. Ми відкрили в суботу активний парк в нашому центральному міському парку. І з радістю хочу сьогодні відкрити цей спортивний майданчик в вашому закладі, який буде слугувати вам і оточуючим мешканцям оточуючих будинків. Тому дякую за співпрацю керівництву і дякую за співпрацю мешканцям міст, які знаходяться тут поруч. Почесне право перерізати червону стрічку під оплески студентів представники влади передали вчителю фізичної культури Смілянського промислово-економічного коледжу. Скориставшись нагодою, голова студради коледжу Вероніка Дядченко звернулась до міського голови з проханням допомогти закладу і у встановленні волейбольно-баскетбольного майданчика. Я з певністю вам кажу, що у нас є співпраця з нашими народними депутатами Сергієм Ярославовичем Рудиком, з Олександром Михайловичем Завітнєвичем. І в одного з депутатів, це у Сергія Ярославовича, є в програмі будівництва волейбольно-баскетбольних майданчиків по програмі соціально-економічного розвитку. Ми в цьому році, у нас є домовленість про розпочаток будівництва в одному із мікрорайонів міста, поки що я не буду озвучувати, але гарно, що ви сказали, що у вас є територія, на якому можна розмістити. Я думаю, з пропозиціями ми вийдемо до народних депутатів і на наступний рік попросимо будівництво волейбольно-баскетбольного майданчика на вашій території. Але гарантувати нічого поки що не буде. Незважаючи на те, що останнім часом на тернах мікрорайону з'явилося чимало нових майданчиків, встановлення сучасних спортивних споруд для молоді залишається актуальним, наголосив директор коледжу. Нині ж, додав він, доступ до новенького спортмайданчика буде вільним для усіх бажаючих. Проблема нашого мікрорайону в тому, що в свій час набудували досить багато дитячих майданчиків, але наші дітки вже підросли, і вони потребують занять активним спортом, фізкультурою, силовими вправами. І от такий майданчик, дякуючи нашій міській владі, стоїть на нашій території. Специфіка нашого навчального закладу в тому, що ми фінансуємося за рахунок держави. А держава фінансує дещо обмежено. Там стипендія, заробітна плата, комунальні послуги, а от виділення таких коштів не передбачено. І довго вирішували, а як же його. Думали спочатку поставити за рахунок ОСББ вулик, яке поряд з нами. Але потім все-таки з доброї волі міської влади поставили цей майданчик саме на нашій території. Коли встановили цей майданчик, радилися з нашими викладачами фізвиховання. За допомогою їх вони як кваліфіковано зробили вибір саме для такого майданчика. І він буде активно використовуватися на уроках фізичного виховання і фізичної культури.
Доступ на територію вечірній час для молоді відкритий? Доступ відкритий. Ми не закриваємо, на відміну від інших навчальних закладів, доступ на нашу територію. Три є входи, всі вони відкриті. Ну, єдина просьба, просимо нашу охоронну службу, щоб вони все-таки дивилися, щоб молодь не псувала ці майданчики.